Добрий день, запрошую підписатися на мій канал YouTube Савайло Анатолій. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу в Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих плиточників, запрошую знайти їх в відкритій групі Telegram. Сьогодні зібралися по цікавому поводу. Будемо пробувати ось такі приспособи порізу великоформатної і не тільки великоформатної плитки. Хочу вам представити найкращих плиточників України. Це Саша, адмін групи плиточників України. І це Віталій, це плиточник, але екс-плиточник. Він вже не плиточник, він вже позиціонує себе як розробник різних приспособ для плиточних робіт. Він відомий всі як під торговою маркою Вегран. Це слайдери, це саме його відома розробка, але у нього дуже багато планів. Бачите, ось Вегран, він у мене також є і в прокаті. Хочу повідомити, що у Віталія в планах розробка українського плиткорізу. Він пообіцяв, і ми чекаємо, щоб він був не гірший, ніж китайського виробництва, іспанського і італійського. Правда, він перевершив? Звісно. Так ми це знаємо. А що ми будемо робити? Зараз перед тим, якщо ми будемо робити, ось Віталій розробив ось таку приспособу, яка ставиться на каретку Біхай. В зв'язку з тим, що каретка Біхай не нажимна, тут різець не нажимний, тут є пружина, але вона, в общем, особливого значення немає, вона дуже легка. А тут розроблено, скажімо так, прижимний механізм, і він дозволяє, що він саме головне дозволяє? Ставити сюди різні різці. Зараз поставлений різець від торгової марки Sigma 19 мм на підшипники, бо у Біхая тільки один різець 8 мм і все. Його можна поміняти тільки на новий різець 8 мм. Але перед тим, як перейти до обговорення, хочу звернутися до росіян. Я вас виганяю з своих YouTube каналов, а вас до сих пор до чертика у меня. Пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам не место в цивилизованном мире и нечего вам смотреть такое видео. Взяли за основу, будемо різати плитку 1,20 м на 60 товщиною 9 мм глянець. Це доволі складний виріб для плиткорізу з великого формату. Скажу відразу, ми експериментували, любий звичайний ручний плиткоріз впорається набагато швидше і краще з такою плиткою. Але деякі майстри дуже вперті і застосовують плиткорізи для великого формату для різу такої плитки. А ми зараз перевіримо, це оригінальний каретка, це каретка, яка дороблена з різцем Sigma. І будемо ще різ зробимо моїм прокатним оригінальним плиткорізом Sigma з різцем також 19 мм на підшипнику. Саша починає, у нього Sigma, він зараз порівняє, як працює Біхай. Це ж... Закінчилося. Добре. Що треба? Такий, да? Ні. Отак, так. Та чого ж так? Отак, правильно ти. Та знизу ламати треба. Отак. Отак? Ну, ніхто ж Біхай не ламає. Оставив лучше 7. Так, а ну давай Sigma с той стороны разломаем. Тримай, тримай.
треба, напевно, простішу плитку взяти. Ну. Та ні, воно тут все. Може це і ламач так працює. Давай ще раз цим самим різцем, цією самою кареткою 5 см. Щоб впевнитися. Подобається? Я бачу, що не подобається. Ото дурні привички роботи з Сігмою приводять до того, що не вміють майстри працювати з китайським інструментом. Ні, ну, хлопці, ви нечесні. Ви оце біхаємо, ріжете, ламаєте Сігмою. Разве ж так можна? Не рекламуєте ви біхаївські розламачі. Так, ну, впорались. Давайте тепер Так. з кареткою, яка на розробка Вегран. Віталій, хай ріже Саша. Уже одна рука. Ну, давай уже. Одна рука, да, щоб він же ріже і він же буде і висновки робити. А то буде Чи вдала розробка, відсіжувати буде. а може і в утіль. Ні? Ні, ми не зупинимо. А чого ж ти не зробив, щоб воно в пази входило, щоб воно ото не вискакувало, зверху не каталося? Тут все відбалансировано рукою. Да? Стоп. Просто- Тут для чого два? Тут Тут треба треба тримати двома руками? основний акцент отут. А тут можна і так. Коли обична плитка, то можна отак. Це виходить як в сірі, як в шиджингу треба тримати каретку двома руками. Коротко. Ну, коротко, да. Так, давай. Шини не хватає. Така шина ж є довша. Давайте довшу шину візьмемо. Там кусочок. Хто у нас виймав шину? Я, там Ага, кусочок. понятно. Та ні, її хватає, просто треба звертати на це увагу. Ми якось так. Ну, звісно, різець працював набагато приємніше. Звук був хороший дуже, да. Вон, втрьох треба. Так, ну тепер Сігму давайте. Так, це ми ріжемо модернізованою кареткою, яку модернізував Віталій, Вегран торгова марка. Ну, там різець стоїть сігмовський 19 мм з підшипниками. І подивимося, як вона працює на такій ж самій плитці. Що думаєш, біхаємо воно? Ризик благородна справа. Да? Ні, Саш, Він це не все работає. добре. Але експериментувати. Він прямий.
флуоресцентний вікна. А що з ним станеться? Анатолій, ти експерт. Так. Різ у нас. Так, різ ідеальний. Що там казати? В принципі, по якості різу в мене немає претензій, навіть і до біхая, до різця біхая. Нормальний різець. Але ви побачили, що різцем із кареткою, скажімо так, від Вегран це краще і зручніше. Зараз спробуємо Сігму. Ручніше. Але треба тримати от двома руками каретку на... Бачите, тут дві клавіші, тримаємо руками, тому що вона може піднятися, тому що вона не фіксується. Тепер подивимося, як працює Сігма, щоб порівняти. Це прокатна, різець невідомої якості, тому будемо сподіватися, що він працює. Ой, вибач. Так. Так, якість різу шикарна. У всіх, в принципі, гарна якість. Всі, Дай, я покажу, як. всі впорались з завданням. Зараз я покажу, як з цим завданням на цю ж плитку впорається ручний плитфріз. Щоб ви бачили, як воно працює. Там приблизно 5 см. Я потримаю. Приблизно. Тримаєш? Я потримаю так. Тут нема бокових упорів, вони є в комплекті. В принципі, зараз ми не ставимо, нема часу. Приблизно, Саша. Приблизно ж. Рулетка це є приблизно. І все швидко і якісно. Тому ще раз, як на мене, немає в мене претензії по якості. Тому отакий формат на 1,20 м набагато швидше і зручніше різати з ручними звичайними плиткорізами. Тим більше Саша перший раз ріже, він ще не звик з нього, а вже за другим-третім це буде набагато ще скоріше. А зараз ми спробуємо ще іншу плитку взяти, щоб все ж таки висновок був реальний. Зараз взяли плитку вже мат, вона теоретично буде, теоретично може легше різати. 9 мм товщиною, керамограніт. Зараз і розробник покаже всі свої плюси і мінуси свого виробу. Це зараз оригінальний працює каретка. Звуки не дуже приємні. Нормальний звук. Це плитка.
традиційно. Ну, да. Початок. Початок комом. Тому пам'ятайте про електричні плиткорізи. Це плитка. Вони не дають такого результату. Ну ось бачите, вірогідність, що ця плитка ріжеться, дуже мала. Зараз ми спробуємо і ручним плиткорізом, щоб впевнитись, чи можливо вона взагалі не ріжеться. Так, ми все ж таки спробуємо зараз модернізований каретку. Не впоралась попередня каретка, не впоралась. Тепер спробуємо кареткою з різцем Sigma. Ламати. Ось. Ага, Бывает. А поки розкажу, чому вперто люди купляють Біхай і Рубі. Тому що на них можна поставити електричні паркетки. І, звісно, ціна цих виробів в 2 рази або в 3 рази навіть дешевше, ніж по Сігмі. Ні, Ні, це не так. ні, не та плитка. Ще будемо пробувати ручним плиткорізом? Давайте спробуємо. Ручним? Ну, да. Кажи, вже ж цікаво. Ні, тільки буде густо. Давай. Его обрежем. Сюда. А, вот там потримай, да? Да. По 5? 7. 7. Фору дамо. Ого. Ні, так почекай. Тоді давай от тепер Сігмою чистий давай. Давай вже. Мені хтось обіцяв привезти розламувачі виграновські. 10 штук. Ну, щоб їх показати. Чи їх не треба показувати? А зачем? Вони і так Вони і так працюють, так? Да? Правильно, то чого їх показувати? Вони і так працюють. Так. Ми все ріжемо. Не волнуйтесь. Та я не волнуюся. Це так Віталій рекламує свою продукцію. Та для чого його вести? Воно і так працює. У мене є інші розламувачі. Знаєте, ви вовремя сказали про інші. Та при чому там, в смысле, інші Sigma чи що? Ну, на, там Там Раймонд. він же ж такий же самий, ну що? Ну, може оцим попробувати. Ну, цей должен щось зробити. Хоча Це вряд ли. сігмовський, але він розрахований до 10 мм. Хоча тут 9 мм. Це граничне його. Ну, якщо не спіша, то можна А зламати. ні, робимо висновок, що, скажімо так, звичайний ручний плиткоріз набагато краще, ніж плиткоріз для великого формату. Поки я не бачу різниці взагалі різу оригінальної, оновленої та Сігми. Вони всі ріжуть. Зручність. Ну, я б не сказав, все-таки оновлено краще, зручніше працювати, не так що, А якщо порівнювати з Сігмою? ну, Sigma може, звісно, трошки краще. Ну, те, що в Іграновській модернізація, скажімо так, вона краще, ніж оригінал, це 100%.
Добренько. Ну, ми маємо ще впевнитись, будемо ще плитку, ще одну плитку. Поки ми не впевнимося, що є різниця, яку я побачу, я особисто побачу. Щоб зрозуміти переваги, недоліки, ріже, не ріже, як ріже, звісно, краще спробувати самому. Он Саша порадив, каже, ти спробуй і побачиш, що вегран значно краще, ніж оригінального. Тому, хоч я не ріжу, але я навчу, як різати. Так, дивимося. Ви бачите, що він не входить в пази, а їздять зверху. Звісно, є невеличкі люфти, але різ прямий виходить. Оце на життя, воно дуже слабе. Хоч хтось каже, що це для якоїсь структурованої фірм плитки, але якби пружина ставила більш жорстка, я б і повірив. А так вона, я не розумію, для чого вона взагалі зроблена. Не попав. Ага. Так, ми підрізаємо назад. Воно ще гірше. Та ну. Що ти дивишся? Воно, Можна даже... скажімо так, оці підрізки, вони дуже тяжко попасти, як в ручному плиткорізі, якщо він налаштований, якщо немає люфта, там і не дивишся, ну, підрізки, щоб вони попали в той же самий шов. А тут треба дивитися, щоб воно попало. Ну. Може спробувати. Я по чуть-чуть. Нормально ламається. Можна? Так. Нормально. Ну хоча. О, О, Ні, я боюсь. Давай той сігну. Держи плитку, вот сейчас. Я тримаю. О, так, розрізали. І що по якості? Ну. Вроде нормально. Ну, спереді я робив, бачиш, підрізку і вона крива. Тому тут підрізки взагалі не треба робити, як на мене. Так, тепер те саме, тільки використовуємо оновлення. так, ну вже розкажіть, як воно, що береться стара каретка, на неї просто прикручується накладка, така накладка виграна. Просто Ну, розкручується. використовуємо Так. стару каретку, тобто оригінальну каретку, а зверху просто прикручуємо накладку від еграна. Раз, Дуже просто. це відкручується, сюди накладається. Знімаємо Получається. ручку і блок ролика і все. І завжди можна повернути все назад. Поставили зараз модернізовану каретку на ту шину Біхай. Спробую різати, щоб впевнитись, вона краще, ніж або гірше. Так, ну мені простіше було працювати. Воно як по рельсам іде, чомусь в мене немає такої відчуття, що воно відхиляється, да, Саша? Так воно плечок. Дуже схоже на сім'ю. Може, не дорізав. Може. Ну, що ти скажеш? Нормально. Ні, Саш, дала мені, да. Я думаю, що треба З іншої сторони. знаємо. Ага. Для того, щоб впевнитись, як працюють, яка різниця, як зручність, як ріжуть, тільки самому треба пробувати. Ну, я не плиточник і не вмію, але я вас навчу, як це робити. Да. Буду пробувати. Тут вона, скажімо так, бачите, вона така цікава конструкція, зверху 4 коліщатка, і тут пружинка, на пружинці 8-мм різець з різцем на 8 мм. Ну,
скажімо так, дивна така конструкція для мене. Давайте спробуємо. Тримаю одною рукою, другою тут нема куди і, скажімо так, приліпити руку. Ну, як на мене, незручно початок руху. Розлітається. Звук неприємний. От неприємний звук, коли... Що я можу сказати? Чим більше я працюю з ручними плиткорізами, тим більше я люблю електричні. От що я хочу сказати. Давайте, слідуючу плитку чи ручним попробувати. Що робимо? Давайте сігмою попробуємо. Давай рядом поставимо. Давай рядом. Не ламай. Я хочу Давай. Ти їх не розламаєш. Велика ймовірність, що це плитка така, але спробуємо все ж таки вигранівською приспособою. Вона прикручується на саму приспособу біхаївську рідну, але як не дивно, вона як на рельсах стоїть, вона не має боязні, що вона кудись туди вліво-право йде. Тут, до речі, є місце, щоб двома руками. І тому мені, чесно кажучи, зручніше. Але зручніше це все добре, але якби я ще працював. Зараз подивимося. Ти думкою маєш ламати. Ну, стільки досвіду. Ні. Це справа не в плиткорізі, це справа в плитці. Міняємо знову плитку. А що, будемо пробувати ручним? Давайте, щоб Ручнимо і ріжемо так. Це точно. Можна навіть не пробувати. ручним. Спробуємо цю плитку тільки тепер сігмою. Там. Ти лучше з того, де починав. Ну, в принципі. А, тут більше є захват. Давай. Вже буде воно. Или не буде. Так. Цікаво. Значить, ми зараз... Це хорошо, навіть добре. Давай попробуємо виграном відрізати. Вигран біхай. Скотч. Мне там не хватит сейчас. Чуть-чуть сюда.
Та ні, ну це не серйозно. В принципі, не серйозно працювати для великого формату на такий формат плитки. Дуже багато браку. Тому я не розумію тих людей, які роблять оце універсальне. Да, Саш? Та ну, то так. Але впираємося і далі. Давай. Чергова спроба, вже яка не знаю, плитка категорично не хоче різатись, а майстри не вірять, що її не можна порізатись, тому вперто пробують її різати. Зараз все вийде. Це виграновська приспособа працює. Набагато краще. Набагато краще, ніж. Ні, однозначно краще, я відповідально також кажу. Але було б добре, щоб воно щось порізало. Та що воно? Ну, ладно, не порізало, поламало після неї. Можна і поламати. Дуже. Та опять. Ей! Так, мужики, то дивіться, от беремо Дуже палець треба. самий дешевий плиткоріз, от мій прокатний. Ой, Оце твій Хай зарядиться. улюблений. Ось. Беремо плиткоріз. Саш, він тобі подобається. Це причому він прокатний, він уже невідомо скільки там різець і в якому стані. Ого! Ну зато зламав. Та ні, ну ти це думкою порізав, це чересчур. Давай в іншу плитку. трошки слабше придавив і все, вона вже не. Взяли ще одну плитку, скільки ми вже їх переламали сьогодні. Це вже керамограніт тонкіший, 7 мм, але він структурний, він має такі нерівності. Подивимося, як буде працювати на ньому каретка Біхай. Та оце на початок тут жах. Я не знаю як. Це жах. Що, криво? Я дивлюсь, прирізано чи ні. Ну я ж не хочу тонка плитка, давити сильно теж не Що хочеться. думаєш, передавиш аж на ту сторону. Дайте я поламаю. А, ні. Дайте я поламаю. Ви не вмієте оце працювати. Забирання його. Вірпінь. Кого? Анатолій? Да. Наша башка? Конечно. Він же дивиться, професіонал. Так, підсобника можна. Перший Ну рік. дивись, воно йде. Ну так, все, харе, ламати. Але звука ніякого не було. Було. Був? Так. Ну це я глуховатий, значить. Не було ж звуку. Вона якась ватна. Ну, а ти казав. Так, давайте тепер плитку різав з приспособою виграновською. Зараз працює різець від приспособа каретка від Вегран. Ну, бачите, вона дуже набагато зручніше початок роботи. Ви тримаєте двома руками і нема проблем зробити підрізку. Слабовато, тут ще треба чуть-чуть. Зовсім майже не перерізати. Десь перескочив. Тут. Давайте. Так, ні, так не може. Та
можна, все можна. Давай спробуємо. Це не можна професіоналам, мені все можна. Ну глянь, же попав, нормально вона попала. Ну, 7-8 попав. І що? Ну ось вона пішла, оп, і поламалася. Анатолій легким движенням руки. Давайте ще раз я відріжу. Сильніше трошки продавлю. Сильніше трошки, так. Спроба 2. Буду сильніше трошки тискнути, бо плитка доволі м'яка і я боявся тиснути. Ну що, давайте подивимося. Пішла? Вона дуже м'якуся, чесно. Пішла. Пішла. Так, о, нормально. Так, тепер сігма. Давайте спробуємо сігмою. Що до якості? Саме плитка дивика треба. Плитка, якщо ви подивитесь, буває і така плитка настільки кривенька. Ну, тут тільки СВП, це добре, що вона в цю сторону крива. А якщо ріжеш, то вона пряма. От таку плитку, яка вигнута коромислом, це треба звертатися до Саші, він вам допоможе підібрати різні системи СВП, дуже різні. І він настільки вже погряз в цих СПП, що я думаю, що ніхто більше, ніж він, не розповість вам. А зараз ми будемо брати сігму і пробувати цю ж саму плитку порізати. Ну і тепер нарешті перед вами сігма, це прокатна сігма. Пробуємо порізати той самий керамограніт, але вже сігма. Вона сама їде вперед, як будто двигун якийсь зроблений. Так. Вона пішла. З тої сторони. Так, за допомогою сігми. Ну, сігма традиційна, це найкраще. І ми дуже легко і просто це зробили. Не ми, а я. О, я. Ну, що я хочу сказати? Що мені особисто сподобалось? Перше, початок різу мені дуже не сподобався в оригінальному біхаї. Як на мене, ну, я навіть не знаю, як правильно ним працювати на початку різу. І, в принципі, звук різу мені також не подобається. А по веграновській приспособі і по сігмовській у мене нема питань, вони прекрасно працюють. Зараз ми ще одну плитку візьмемо, ми не зупиняємося. 10-мм керамограніт, матова. Я сподіваюся, що вона буде різати. Зараз Саша буде різати і коментувати, що йому подобається, що йому не подобається. Це традиційна. Традиційна біхай. Оригінальна. Да. Оригінал. З оригіналої з Раймонді така нажималка. Робимо. Ну, хоч звук більш-менш.
Їде тугенька якась. Це максимум для цього розламувача. Він до 10 мм. І це 10 мм. Це слишком жорстко для мене. Давай з тої сторони. А той же розламувач до 20 мм працює сігмовський. Товщини плитки. Цей розламувач йде в стандарт. Ой-ой, я вже 5-й раз повторюю, що ось така плитка, вона ріжеться як мінімум ручними плиткорізами, а краще електричними плиткорізами. Мені вже втомився ці слова. Анатолій вже мокрий. Та мокрий із-за цього, ми не Втомився можемо різати розповідати. великим форматом таку плитку. Що, будемо пробувати знову виграновським? Ну, я думаю, що результат буде подібний. Ну, Давайте попробуємо. попробуємо ще останній раз Виграна, потім останній раз Сігма. І ми зрозуміємо. Не знаю, може має сенс якийсь інший Раймонді розламувач спробувати. Ну, Принесу я Раймонді розламувач. Раймонді розламувач. Давай спробуємо його. Може він чимось краще буде. Хоча я завжди вважав, що кращий розламувач це Сігма. Я не знаю, може сьогодні такий день. Так, я ж вам не показав. Такий у нас розламувач. Насадка, каретка, вибачаюсь, каретка Вигран. Потім або Анатолій розкаже, як вони міняються. Це у нас каретка оригінальна Біхаївська. Це розробка Вигран, яка просто перекручується на оригінальну каретку. І виходить ось така модернізована, яка нажимається. І працювати краще. Анатолій побіг за розламувачем на Раймонді. Тоді що, почекаємо? Напевно. Це ламач Раймонді, як на мене, найкращий. Максимально жорсткий. Воно ж маленький кусочок. Спробуємо їм, може звершиться чудо і допоможе поламати. Так, Анатолій, ти Шиджинга позвав чи ні? Шеджинг там службу несе. Без Шиджинга не поламається точно. Чи попробуємо без нього? Ну давай. Кіт у нас Шеджингом звуть. Ось без Шиджинга ніяк. Не ламається. А з тої сторони попробуємо, як на мене, найкращий в своєму класі це Батіпав. Він раніше показав себе найкраще але для великого формату. Так це ж великий формат. Ну, це, як на мене, це щось. Це плитка. Тільки Велика просто плитка. Ні, хлопці. Давайте зараз у мене є великого формату плитка, Сігму яка будемо? призначена. Ми не будемо Сігму пробувати, воно Ну, нічого будь не ласка. ріже. Сігму? Святе. Сігму. Останній раз. Сьогодні Сігма Чик-Чирік. Ні, не останній раз. Вон стоїть плитка великого формату. Нормально, там 6 мм товщиною. Крупний формат. От її спробуємо. Де? Ще є плитка. Ще будемо різати. Окей.
напоследок. Так. Майже на максимальну потужність. Який? Та сильно. А він з'їжджає, бачиш, в сторону? Ну, тому що маленький кусочок. Оп. Чуть-чуть есть, ага. Сігма рулить. Що Віталій? Спробуєш свої приспособи? Впорається вона. От якщо впорається, буде залік. Якщо не впорається, Давай. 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 І сам. Да. Оце момент істини. Оце так завжди. Працюєш. Достаем. Да. Ти встиг поміняти різець чи ні? Так. Ну і менше. Поміняли ризик. Ну, все. Ой, Що тут? та що таке? Там гноми не дають. Гноми. Ну це Ну це він вже з пересердя. Ну, та хай сам ламає. Щоб не сказав, що це його спеціально. мирно, ладно. Нормально. Оп. Все дело за малым. Може з цієї сторони ще, ні? Так, можно, конечно. Ну, ще раз, скажімо так, працювати і працювати. Та ну, Підвищувати і підвищувати кваліфікацію. Але що один висновок, що все ж таки оновлений краще працює. Чи Да. 3 тисячі, чи скільки він коштує? 3 тисячі? Чи 3 тисячі вартують, щоб поставити? Я однозначно кажу, що вартує. Ви отримаєте новий інструмент, на який ви можете встановити різні різці і від Sigma, і від Raymondi, і по діаметру, і з підшипником 19 мм, і 12 мм без підшипника, і 15-мм Raymondi. І ви, я впевнений, прилаштуєтесь і зможете різати плитку великого формату, на 1,20 м не розраховуйте. А в мене є там плиточка великого формату, кусочок. Зараз ми її спробуємо порізати. ще. На ось. Я тут зберігав. Це що таке? Ще майстри мені підказують, що плитка великого формату, це плитка великого формату, називається це 3,5 метри, 2,5 метра. І плитка от формату 1,20 м, який ми мучили, у неї різні, скажімо так, різні її способи виробництва. І тому на плитці на 1,20 м присутня напруга плитки, і вона може ламатися неправильно. Тут на плитці великого формату мінімальна напруга, і вона більш однородна, і тому вона краще ламається.
Ось зараз я взяв керамограніт, вже це кусочок керамограніта з великого формату. З великого формату. Це традиційний 6,5 мм керамограніт, який рахується як великий формат. І просто ми раніше різали його, це залишились кусочки. Довіряємо цю справу найкращому майстру, Саші. Так, ну що, ну пробуємо Біхай. Оригінальна каретка. На керамограніті 6 чи 6,5. Якось туго йде. Який? Та ну я б цим було мало. А я би Який? оцей би взяв би. Будь ласка. Все ж таки він у нас був найкращий. Ну, для великого формату. Був найкращий. На тесті, На тесті великого. ну, без питань. Доволі зручний, так. Я от перший раз не пробував, зручний. Да. Він мало поширений, але шикарно працює. Батіпав. Без питань. Раз. Без питань. А ну якість. Так, немає у мене претензій по прямолінійності, по якості, ні по чому. Ось тут в кінці, Саш, є вигинання. Але це початок. Це початок. Бачиш? Ну, черепашками можна довести, але невідомо в яку сторону воно пішло. Я ж кажу, початок, да, от він якось дуже невпевнений початок на Біхаї оригінальному. Так. А тепер беремо розробку виграв. Тепер беремо насадку, скажімо так. Виграм. Розробку. Як правильно? Насадка чи розробка? Чи... Кар'єрка. І як пішло Краще. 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 Можна трошки усилия регулировать. Если на оригінальний, то там може як давиш, так давиш. Ну, шикарно працює. А можна мені подивитися? Прямо. І дефектів немає. Саша, якийсь висновок зробиш? Чи вартує розробка нашого шановного Віталія впровадження в життя? Вартує. Однозначно вартує. По-перше, можна зусилля розподіляти більше за потреби. По-інше, ставити різні ролики. Ну і взагалі працювати набагато приємніше. Ну, да, воно. Стоїть воно не так багато. Ця насадка ми беремо оригінальну. Ось Віталій розібрав. Ось вона така. Розбираємо її, знімаємо ручку, різець і ставимо цю насадку. Перекручуємо. Ставимо таку насадку і у нас виходить так, і у нас виходить така ось нова каретка, модернізована каретка, яка більше зручна у застосуванні, використанні. Тому раджу. Крім того, що такі каретки Віталій розробив для Біхай, він ще розробив для Рубі.
Рубі це найдешевший разом з Біхаєм плиткорізи із найпоширеніших. Звісно, є ще зовсім там невідомі торгові марки, які зовсім. Але для Рубі і Біхай розроблені ось такі прижимні каретки, які дозволяють ставити різного діаметра і різних виробників різці, і тим самим покращують якість. Крім того, у вас з'являється гарний опор. І як на мене, по моєму досвіду, ну вона йде як прельцем. Так чух тут стабільно йде. Набагато краще, так. І от на Біхаї у мене постійно були проблеми з початком різу. І навіть у майстра на початку різу невеличке відхилення. А це дуже принципово, бо ця плитка коштує величезних коштів. Там і 20 тисяч, і 30 тисяч плитка. Тому, а наші замовники, вони привикли приймати з мікроскопом оці речі. Ну що, не так? Дякую, хлопці, за що ви прийняли участь. Всім дякую за перегляд. До побачення. Пам'ятайте, що вам треба підписатися на мій канал. Обов'язково, якщо ви плиточник, вступити в групу плиточників. Це українська група плиточників. І, звісно, пам'ятайте, що нам треба вичистити нечисть з нашої країни. Слава Україні! Героям слава!